Віднині в кіно та в музей ЗАЗ під забороною проведення весіль, днів народжень та інших масових святкових заходів у ресторанах та кафе, розповідає заступник міського голови Роман Примуш. Запровадили додаткове обмеження кількості людей на квадратуру магазинів. Тобто, якщо раніше цих обмежень не було, то зараз це 10 квадратних метрів на одну людину. Якщо це немаленький магазин і квадратних метрів в нього менше, ніж там 10, умовно кажучи, то він одну людину лише може приймати, тобто не більше вже. Через карантинні обмеження реліз нових фільмів переносять, а людей відправляють у відпустки за власний рахунок, каже виконуючий обов'язки директора кінотеатру «Планета» Лідія Савчук. Через карантин, додає, заклад несе великі збитки. Тому очікують на підтримку від влади та Українського культурного фонду. Ми плануємо звертатися, звичайно плануємо, бо самому це дуже тяжко вижити. Ми надіялись на відновлення роботи, адже березень і лютий показав хороші результати по роботі кінотеатру. Люди знали, що ми працюємо. Вихідні дні в нас до корона такої кризи, у нас було 20 тисяч, наприклад, неділя було 30 тисяч дохід, тобто половина була наших за співпрацею з дистриб'юторами, правовласниками фільмів. Зараз у нас було, щодо саме цих вихідних, у нас був дохід 2 тисячі, 3 тисячі. Це дуже цифри вражають. У Хмельницькому обласному художньому музеї під час додаткових карантинних обмежень наукові працівники працюватимуть, а доглядачі музею йдуть на простій, каже старший науковий співробітник Ольга Нікітіна. Додає, експозиції музею показуватимуть в онлайн-форматі. Ми практикуємо онлайн-екскурсії щочетверга, щовівторка виходить на ще один інтелектуальний продукт, який називається «Музей вдома». Це короткі характеристики полотен і взагалі експонатів колекції, і поготів також розповіді про художників, такий інтелектуально-просвітницький момент. Ми маємо надію, що це все ненадовго, що ми чим скоріш вийдемо, і наші співробітники повернуться повним складом до роботи. Обмеження в роботі морально тиснуть, а подекоти призводять до закриття власної справи, каже хмельницька рестораторка Олена Пенкаль. Вважає, людям потрібно працювати, щоб сплачувати рахунки. Взагалі, смисл закривати будь-що, якщо це зараз проходить вакцинація, якщо ми вчимося жити за новими стандартами, потрібно перш за все клич робити серед рестораторів, щоб вони допомогли, скажімо, забезпечити лікарні, якщо не витримується, скажімо, бюджет міста, але не закриванням, тому що на сьогоднішній день це просто втрата коштів і, скажімо, пригнічення ресторанної галузі як такової. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький.